Прошу, Петро Олексійович. Шановні друзі, дорогі українці, дорогі партнери України по всьому світові, ми зібралися тут для того, щоб оголосити заяву партії «Європейська солідарність», фракції «Європейська солідарність» в українському парламенті в зв'язку з надзвичайними ризиками і загрозами, які з'явилися над фінансовою системою України в зв'язку з заявою голови Національного банку України Смолія, яка була викликана тиском, політичним тиском. І тиском не фракції «Слуга народу», і тиском не групи Коломойського в різних фракціях Верховної Ради, на чолі з «Мама любить скорость», людина, яка публічно ігнорує необхідність сплати податків і виконання своїх зобов'язань перед державою. Тиск відбувся з боку вищого політичного керівництва держави. Дуже непокоїть момент, коли це сталося. Вимога до Смолія написати заяву прозвучала наступного дня після отримання траншу Світового банку. Через тиждень після отримання першого траншу Міжнародного валютного фонду. Через тиждень після отримання першого траншу макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу. Це називається одним словом – обман. Обман партнерів, які повірили підпису під меморандумом з Міжнародним валютним фондом, оскільки, крім підпису керівництва уряду, Національного банку, міністра фінансів, там стоїть підпис Зеленського. І от на сьогоднішній день президент вичавив з голови Національного банку заяву і, за нашою інформацією, збирається її подати зараз до Верховної Ради. Ми негайно скликали цей брифінг для того, щоб напряму звернутися до Володимира Олександровича. Відкличте заяву. Поверніть її Смолію без розгляду. Бо, як зараз висловився один з інвесторів, це буде ситуація, коли піде останній дорослий, залишивши в будинку України підлітків, які знаходяться під впливом алкоголю з сірниками. Перші результати ми вже маємо. Курс Міжбанку вчора був 26,60, зараз вже 27,25. І на 27,20 вже була інтервенція Національного банку, яка зробила інтервенцію на $100 мільйонів. Перші результати ми вже маємо, бо 1 мільярд 750 мільйонів гривень, розміщених вчора єврооблігацій України, скасовані, бо інвестори не вірять і не бажають далі гратися в подібні ігри з крапленими картами. Наголошую, що, Володимир Олександрович, ви все ще стоїте перед вибором, кого обрати. Україну з її 40-мільйонним народом чи Коломойську, з його інтересами отримати з держави мільярди вкрадених доларів, ним вкрадених, і повернути собі Приватбанк. Не піддавайтеся. Бо разом з Смолієм з країни підуть іноземні інвестори і більше не повернуться. Бо тотальне піке національної економіки, яка викликана тим, що ви дьорнули стоп-кран під час коронавірусу, безглуздим карантином, ви не скористалися цим часом, це буде мати руйнівні наслідки. Я хочу наголосити, що під час моєї каденції ми провели реформування багатьох сфер України. І це не лише армія, не лише мова і не лише віра. Це запуск децентралізації, яка була
визнана найуспішнішою реформою України. Це запуск медичної реформи, яка знаходилася під вогнем критики, а на сьогоднішній день її перший етап признаний дуже ефективним і бездоганним, і ви сьогодні його руйнуєте. Це реформа освіти з новою українською школою. І багато-багато інших реформ, включно з реформою фінансового сектору України. Я хочу нагадати, що в червні 2014 року, коли я мав високу честь бути обраний президентом України, в країні не ходили гроші. Банківська система перебувала в тотальному колапсі. 80% кредитів були такими, що не обслуговуються, проблемними. Більше половини банків України були банками-банкрутами. І реформа призвела до того, що, можливо, вперше за всю історію України під час економічної кризи ми не мали падіння курсу. Ми мали безпрецедентно низький рівень інфляції, а відповідно до Конституції. Саме за монетарну стабільність і стабільність цін відповідає Національний банк. Вам може не подобатися, що ціни не зростають, але народу подобається. І народ більше не вірить той компанії фейкових новин, які були організовані Кремлем і підконтрольними Коломойськими засобами масової інформації і п'ятою колоною Кремля всередині України, про дискредитацію мене як президента, колишнього голову Національного банку Гонтаревої і діючого голову Національного банку Смолія. Наслідки, наголошую ще раз, будуть руйнівними. У нас не просто зросте відсоткова ставка для кредитування, а в випадку обвалу курсу кредитування взагалі зупиниться. І я зараз хочу звернутися до народних депутатів з монобільшості, які не вважають себе членами групи Коломойського, які за часів моєї каденції вважали себе реформаторами. Зараз народ і історія буде дивитися в очі кожному з вас. І від того, на яку кнопку ви натиснете, буде залежати ваша подальша доля, доля країни. Прохання. Не допустіть чергового удару по репутації України, не допустіть руйнації України. І останнє, на чому я хочу завершити, особисто. Яків Васильович, відкличте заяву. Зараз той час, коли дуже актуальний візит «Never give up». Ніколи не здавайся. Яків Васильович, після вчорашнього судилища я маю право з таким лозунгом звернутися саме до вас. Дякую.